Вечір добрий, я Олександра Денисенко і зараз час для новин на ЮА Чернігів. Пісок і плитку, якою будуть вимощувати доріжки, у нижній частині валу у Чернігові сьогодні почали туди завозити. Коли наша знімальна група приїхала на місце, майстра підрядної організації УТБ інженіринг не було. Працівники говорити на камеру не захотіли. Коли почнуть знімати асфальт і класти замість нього плитку, не знають. На той момент вони огороджували сіткою територію, яку ремонтуватимуть. Ми отримали дозвіл від дозвіл на земляні роботи від Міністерства культури, отримали дозвіл від ГАСКа, і вже підрядник розпочав підготовчі роботи. Все буде виконано в найкоротші терміни згідно проєкту. Нагадаємо, капітальний ремонт нижньої частини валу у Чернігові мають робити до осені 2020 року. На нього збираються витратити 66 мільйонів гривень. Цього року у бюджеті міста є половина грошей на ці роботи. Так у лютому ЮА Чернігів сказав заступник міського голови Олександр Ломако. Проект капітального ремонту вперше представили 2017 року. Частина містян виступила проти нього. У міськраді створили робочу групу, доопрацьований проект представили минулого березня. Ось так має виглядати нижня частина валу після ремонту. Згодом чернігівець Олександр Гашпар подав заяву до окружного адміністративного суду, щоб скасувати рішення щодо капітального ремонту валу. Суд її не задовольнив. На пляж «Золотий берег» у Чернігові сьогодні почали завозити каміння для будівництва чотирьох гребель. Про це ЮА Чернігів сказав начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослав Куц. Так, на пляжі додатково укріплюють берегову лінію. Згідно з результатами торгів на сайті відкритих державних закупівель, коштуватиме це 4 мільйони 787 тисяч гривень. Роботи проводить столичне підприємство «Трансгідробуд». Технічне завдання передбачає, зокрема, закупівлю майже 1300 тонн кварцевого піску та запуск до Десни більш ніж 1500 кілограмів риби. Нагадаємо, в жовтні минулого року на Золотому березі проводили роботи з розчищення русла Десни земснарядом та укріплення берегової лінії. Тоді наприкінці пляжу вище за течією облаштували кам'яну шпору, щоб течія не руйнувала берег. На ці роботи виділили 6 мільйонів гривень. Двох бурих ведмежат вперше показали відвідувачам Менського зоопарку. Народилися вони 22 січня, а з барлогу вийшли лише зараз. І ненадовго, розповів ЮА Чернігів заступник директора зоопарку Валерій Кравцов. Живуть ведмежата у барлозі разом із мамою Шоною. Як вони почуваються, дізнавалася Дар'я Янушкевич. Це мама-ведмедиця Шона. Вона увесь час стереже вхід у барліг і сама заносить ведмежатам їжу. Зараз у них перекус – яблука і солодкий бутерброд. Це цілий батон, намащений маргарином і повидлом. Шонка, іди ко мені, іди сюди. Аби ведмежата вийшли з барлогу, Шону треба покликати їсти, інакше не відійде, каже заступник директора зоопарку Валерій Кравцов. Через 40 хвилин мама дозволяє вийти одному з дитинчат. На сьогоднішній день мама сита, вони теж вже самі переходять на харчування, харчуються яблуками. Поки що, значить, пробують хліб, батон, вони активні, що вони не потребують додаткової уваги. Мама дуже ревнива, ви це побачили на свої очі, що вона перекриває берлогу, нікого не допускає і доступ практично посторонніх осіб до них неможливий. З кліткою ведмежат і Шони поруч живе Умка, їх батько. Як назвуть дитинчат і чи залишаться вони і надалі в зоопарку, поки невідомо, каже Валерій Кравцов. До 2 років практично вони можуть бути при мамі. Так як в природі, так воно в загличеному парку. А далі вже все, вони відходять від мами і доросле життя. Наступна доля буде вирішуватися на нараді і за бажанням тих зоологічних парків, які у нас на сьогоднішній день на Україні, значить, ми зможемо чи обміняти, чи якимось чином їх віддати. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів.
Кому треба звернутися до відділів соцзахисту, а кому державна допомога для оплати комунальних послуг буде нарахована автоматично? Про це сьогодні в студії «Теми дня» говоритимуть із директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олегом Русіним. Дивіться наживо о 19:20. Свої запитання ставте за телефоном 67-87-33. Код Чернігова 0462. А перед цим у 7 вечора черговий випуск новин, тож до зустрічі.